Цьому цуценяті кілька місяців. Щойно воно отримало господиню. Софія Ярославська розповідає, після того, як у її матері померло дві собаки, будинок залишився без улюбленця та захисника. Тварину назвали «Дружок». Підбирали за такими критеріями. По-перше, щоб був мальчик. По-перше, щоб був хлопчик. І щоб був невеличким. Це побажання нашої бабусі. Прямо зараз відвеземо. Там все буде добре. Наша бабуся любить тварин, тому йому там буде добре. Виставку «Щастя немає породи» організовують волонтери громадської організації «Зоозахисна організація «Фенікс». Ідея виникла у 2019 році. Ми вважаємо, що виставки ці потрібні всім. Ми вважаємо, що ці виставки потрібні всім, не тільки собачкам, яких ми влаштовуємо. У першу чергу вони потрібні людям, що приходять на ці виставки. Ми проводимо велику агітаційну роботу. У чому вона полягає? Ми розповідаємо людям, навіщо потрібна стерилізація, як поводитися з тваринами, що таке жорстоке поводження з тваринами. На виставку прийшли близько 40 волонтерів, собак стільки ж. Усіх тварин підібрали на вулиці. Поки їм не знайдуть родину, вони живуть у членів громадської організації «Фенікс». Одна з таких собак – Шері. Ця собачка була викинута зі своїми трьома сестричками. Цю собачку викинули разом з трьома сестричками. Чотирьох собачок дівчата знайшли у сумці. Їх викинули на вулицю у мороз. Це було у січні. Троє вже знайшли свої родини. А одна у мене затрималась. Вона вже провакцинована, зробили їй щеплення, вона вже стерилізована. Тобто собака вже цілком готова до життя у родині. Кожну собаку віддають безкоштовно. Перед цим волонтери укладають з господарем тварини договір, куди вносять персональні дані. Це допомагає уникнути ситуації, коли людина, яка передумала, повертає собаку на вулицю. Ельміра Глущенко каже, минулого року протягом однієї виставки відвідувачі забирали 25 і більше тварин. Вподобання різні. Дуже різні. Абсолютно різні. Тут, знаєте, як коли ви обираєте дружину. Вам вона подобається, а ваш друг скаже, що він у ній знайшов. Так само і з собачками. Це все індивідуально. Ця виставка перша у 2021 році. Захід тривав з 11 до 16 години. За цей час нових господарів знайшли для 15 собак. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.